Створюють унікальні заряджалки для автоматичної зброї та портативні підставки для запуску дронів. В опорному Доробратівському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів друкують їх на двох 3D-принтерах, які у березні придбали за допомогою волонтерів на кошти виручень від шкільних ярмарків, зборів у церкві, донати випускників. Завдяки нашому директору Володимиру Андрійовичу за те, що він нам допомагав цілювати наші мрії, бо без нього ми б нічого не зробили. Підтримував всі наші кожні ідеї, і ми договорювалися, обговорювали, як буде краще, і тому дійшли до такого рішення, що закажемо принтер і будемо виготовляти щось для Збройних сил України. Приєднатися до волонтерського руху і друкувати деталі на 3D-принтерів в Доробратівському закладі освіти запропонувала вчителька англійської мови. Перший принтер у школі запрацював на початку березня, а наприкінці місяця доставили військовим партію готових заряджалок. Утім, невдовзі зрозуміли, що процес друку досить тривалий, повільний. Тому оголосили збір коштів на новіший і швидший принтер. Разом із деталями він обійшовся у 23 тисячі гривень. Зараз друкують на обох. Одні деталі ніхто не друкує. Зробив програми так, щоб вони друкували, наприклад, певний час на 4 години, на 5 годин на протязі робочого дня. І програми, щоб вони друкували, наприклад, 8-10 годин у нічний час. Тобто принтери у нас практично роблять цілодобово. Одно лише останнім часом, це не стосується останніх днів, а останнім часом стали випадки виключення, планового виключення електрики. І це, звичайно, трошки негативно призупинило процес друку. Програми для друку комплектуючих надали волонтери та склали самостійно на основі 3D-моделей. Орієнтовно волонтерам по через два тижні ввожу готові вироби. Якщо говорити за кількість виробів, то цих заряджалок обчислюється вже сотнями, десь вже більше як 400 цих вже пішло, так? Цих аперів, підставок під дрони близько 80 штук ми вже відправили. Це вже, що на даний момент відправили. І ви бачите, зараз села є яка партія, яка чекає теж доробки і відправки. Учні закладу освіти з радістю підтримали ініціативу, не тільки організувавши благодійні ярмарки, а також активно допомагали збирати необхідні елементи. Будь-яка допомога зараз важлива, і навіть ці підставки на дрон, вони теж є важливими. Можливо, це не сам дрон, але все рівно це є важливо. Хоч якась маленька частинка цього є досить важлива. Показувати, як працює цей 3D-принтер, як збирати, для чого це. Про кожну деталь нам розповідали, і поза уроками нас теж були збирали, і ми це все збирали. За допомогою 3D-принтера виготовляють підставки для запуску дронів. Вони є дуже необхідними для військовослужбовців, адже саме від поверхні, з якої запускається дрон, залежить, чи буде його політ та виконання завдання успішним. Фактично ці підставки, вони є основою, я вважаю, для запуску малогабаритних дронів, звичайно, невеликих, а малогабаритних дронів, які базуються на Mavic 3, на Mavic 5, елементарно, і зі скидом ставити 4 крильчатки на ці апери, відходите на безпечну відстань, запускаєте їх. Поставили в кишеню, вернулися. Працівники школи забезпечують безперервність друку складання готових виробів. Був освітній процес у нас, закінчився 31 травня. До того часу дітки, як кажуть, заохочувалися до цієї роботи, вони активно включилися, наприклад, ті, що мали бажання, тут багато нам не треба, наприклад, декілька учнів садимо сюди за столи, показали їм, як робити, вони все це, як кажуть, робили, скручували, доводили до логічного завершення. Пан Володимир каже, готовий виріб не повинен деформуватися від коливань температури, вологості та власне механічних навантажень, тому використовують тільки спеціальний пластик. Зараз самостійно купують всі необхідні елементи. Колір не суттєвий, якого кольору зробити, щоб було зроблено. І тому ми вже намагаємося брати за найнижчими цінами, що є у продажі, що є в інтернеті, я кажу, доступно беремо. Кошти для принтерів збирали великою спільнотою. Внесок зробили парафіяни греко-католицького храму Пресвятої Трійці в селі Негрово, колектив Негрівського закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів, що є філією Доробратівського закладу освіти, а також вчителі та учні закладу освіти. Адже тільки разом ми сильні.